Слава Україні, пані та панове! Сьогодні поговоримо про проблеми ідеологічного характеру. Що я маю на увазі? Формулюю риторичне запитання, а можливо для декого це не риторичне. То у своїх коментарях можете написати, чи можливо перемогти ворога зовні, коли він всередині? Неможливо, правда? Це аксіома, але не для певної частини українського суспільства, яке і досі не опротомлене ракетами, бомбами і тисячами убитих українців в тилу і на фронті. Про що йдеться? Йдеться про функціонування Московського патріархату на теренах нашої з вами Святої Землі, починаючи від 1686 року, коли наше московфільське духовництво зробило цю вкрай катастрофічну помилку, і наслідки цієї злуки із Московським патріархатом у другій половині 17 століття ми з вами пожинаємо. Бо набагато складніше деокупувати душу людську, деокупувати голову людську, ніж звільнити українську територію. Так от, що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що ще минулого року у березні депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» пані Савчук зареєструвала законопроєкт про заборону Московського патріархату. Саме так, про заборону Московського патріархату, чи як вони там себе ще називали, в Україні, тобто це абсолютно ворожа церква, тому що вона не є церквою за суттю. Пригадую, як ще десь у році 2016 чи 17-му, даруйте, достеменно не пам'ятаю, мене запрошували до Києва на якийсь етер, дуже необізнаний у тих питаннях журналісти, і вважали, що коли Фаріон заперечує право Московського патріархату існувати в Україні, то вона провокаторка і вона посягає на свободу віросповідань в Україні. І пригадую, в який безглуздий спосіб поширювали тоді цю інформацію. Даруйте, але я навіть запам'ятала цього малесенького журналістика, який виреченими очима спостерігав за мною, коли я говорила про те, що це насправді ДРГ всередині країни. І ми до цього часу будемо поневолені, поки ця чужа церква, а насправді підрозділ Федеральної служби безпеки Московії, буде на наших теренах функціювати. Так от, що ми отримали? Звісно, що наша чарівно казково прекрасна у лапках Верховна Рада навіть не винесла на розгляд закон пані Савчук, який у нашому портфелі свободівському готовий був давним-давно, щонайменше від 2012 року, тому що ми розуміли, що деокупація України починається передусім із демосковізації через мову і через демосковізацію через церкву. Так от, уряд запропонував свій законопроєкт, який, чесно кажучи, абсолютно не розв'язує проблеми краху Московської церкви в Україні, але принаймні це була якась хоч би спроба. І що ми з вами отримали? Цей абсолютно недолугий законопроєкт від уряду, такий самий недолугий, як і мовний закон, який проголосовано в 2019 році тільки через те, що основному лицемірові країни Порошенкові треба було якимсь чином врятувати свої голоси на виборах. І цей мовний закон, пригадуєте, голосували у Верховній Раді між першим і другим туром президентських виборів. І проголосували таке нікчемство, яке насправді тільки провокує мовні конфлікти в країні. Те саме ось з тим законом про заборону Московського патріархату, який, звісно, не має такого формулювання, як заборону Московського патріархату, тому що ті, які сьогодні представляють нашу державу, абсолютно поневолені люди внутрішньо, невільними людьми. Це невільники, тому що невільники обрали невільників. І тому так складно нам сьогодні перемагати у війні. Але навіть ось цей недолугий законопроєкт, який вони проголосували нещодавно у першому читанні, у певної категорії депутатів, прізвища їх я всіх вам обов'язково назву, викликає панічний страх. Тобто рівень поневолення і рівень рабства такий катастрофічний, що уся ця нечиста сила звивається на пательні як вуж від страху, що реально нарешті ці ДРГ у чорних сукенках в Україні будуть заборонені. І ось вони почали тиснути на голову Верховної Ради Стефанчука з тим, аби він звернувся до їхньої основної рятівної палички, яка називається Венеційська комісія. Я, шановне панство, вже неодноразово записувала відео про Венеційську комісію, про так званих венеційських купців, яким я давала вкрай негативну оцінку, тому що сьогодні Венеційська
комісія є загрозливою для українського суверенітету, особливо для статусу української мови. І, як бачите, не випадково українофоби, україноненависники, які вже отямилися під час другого року війни, бо перший рік війни на них нагнав неабиякий страх. І от вони вирішили зараз використати Венеційську комісію у своїх диких інтересах, аби залишити ці ДРГ, що називається Московський патріархат, в Україні далі. Стефанчук, наскільки мені відомо, відмовився надсилати це до Венеційської комісії, тому що це його право надсилати або не надсилати, це не є його обов'язком. Так само, як ви всі повинні знати, що все те, що нам розповідає Венеційська комісія, воно має винятковий який характер? Рекомендаційний. І ті країни, які є суб'єктними у світі, які відіграють суттєву роль на міжнародній глобальній шахівниці, не беруть до уваги ці рішення Венеційської комісії, що суперечить їхньому національному інтересові. Власне, цього нам треба вчитися у такої держави, як Польща, хоч би які складні у нас сьогодні були з ними взаємини в контексті блокування наших фур, чи Туреччина, чи інша держава. Мені здається, що єдина держава в світі, яка беззастережно виконує ідіотичні поради від Венеційської комісії, це Україна, поза як очільники цієї держави, надто далекі від обстоювання українського інтересу, бо вони відображають власне, той спектр українського суспільства, що розминається з національною гідністю і з національною суттю. Так от, щоб ви розуміли, що наш головний ворог всередині країни, сидить не в якомусь там, в якійсь там кнайпі чи ресторані в Трускавці, уникаючи від мобілізації, що основний наш ворог сидить в основному законодавчому органі, бо саме вони намагаються зберегти ідеологічну залежність українців від Москви. Тому що релігія – це форма ідеології. Релігія – це та субстанція у світі, яка має колосальний вплив на людську свідомість і підсвідомість. І вони розуміють, що до того часу, поки вони будуть маніпулювати тими ідеологічними контекстами, ми перебуватимемо у московській залежності. І ви маєте дуже добре знати прізвища тих людей і запитатися тих, хто за них голосував. Тому що я взагалі вважаю, що нам треба ухвалювати закон про відповідальність виборця за те, що він робить на виборчій дільниці. Як тут не згадати один анекдот, коли на сповідь приходить українець чи недоукраїнець і питає священника, за що така біда оце Україні, за що нам таке терпіння? І священник йому відповідає, за ваш чин на виборчій дільниці. Так от, хто є ініціатором того, щоб через Венеційську комісію, а вона обов'язково ухвалить рішення супротивне українському національному інтересові, як вона це робила і в контексті мовного закону, і тепер робить в контексті закону про національні меншини, про що я скажу в своєму іншому окремому відео. Так от, хто хоче звернутися до Венеційської комісії? Я думаю, що прізвища тих людей ви ж дуже добре знаєте. Це прекрасна злучка двох політичних сил, політичних чи краще паралітичних. Це партія «Слуг народу» і це колишнє ОПЗЖ. Колишніх ОПЗЖ не буває. Чи ви вважаєте, що з Григорієм Сурксом сталися якісь феноменальні метаморфози в бік україноцентризму і в бік української ідеї, української церкви, української мови? Далі Сергій Льовочкін, той Сергій Льовочкін, який чи не найкращою правою рукою і найкращим другом Віктора Януковича був, чи Юрій Бойко, за якого так послідовно голосували на Сході і Півдні України, чи якийсь собі Олександр Качний, що це за істота, чесно кажучи, не знаю, але от ці три одіози, Григорій Суркіс, Сергій Льовочкін і Юрій Бойко, ці люди сидять у парламенті. Ці люди сидять у парламенті через те, що інші люди прийшли на виборчі дільниці і за них проголосували. Через тих людей війна в країні. Проти тих людей не відкривають кримінальні справи і кримінальні провадження, як відкрито 4 за 4 статтями проти Ірини Фаріон. Виявляється, Ірина Фаріон – величезна небезпека для цієї влади. Реально, я небезпека для цієї влади. Але не є небезпекою для України ось такі люди, як Суркіс, Сергій Льовочкін, Юрій Бойко, Олександр Качний і фантастичний депутат Верховної Ради Максим Бужанський, типовий українофоб. Тевра нема де ставити, там від його українофобії. Автор закону про
особливий захист юдейської спільноти в Україні. Максим Бужанський підписався також під тим, аби скерувати цей законопроєкт до Венеційської комісії. А є ще один дуже цікавий депутат, улюбленець наших прекрасних журналістів. Вони не цькують його, вони не розповідають про нього у своїх етерах. Його прізвище Євген Брагар. Пам'ятаєте, він відомий тим, що порекомендував пенсіонерці продати свого песика, щоб вона за виторговані гроші за свого прекрасного песика могла розрахуватися за комунальні послуги. Боже, і ніхто цього не депутата не звинувачує в моральному проступкові, як оце звинуватили в моральному проступкові у Львівській політехніці Ірину Фаріон. Тобто, панове, ви взагалі-то розумієте, в якому суспільстві ми з вами живемо? Хто у нас обирає і хто у нас обраний? І хто у нас є провідником інтересів Московії всередині нашої держави? Слухайте, шановне студентство з прямої дії і студентство за свободу, чого ви не йдете блокувати ось тих людей, які заводять Росію в парламент? Найцікавіше, що ці люди чомусь не пішли на фронт воювати, правда, і захищати нашу батьківщину, а натомість навпаки. Вони взяли до рук ідеологічну зброю і розстрілюють українців у церквах, знищуючи їхній мозок, знищуючи їхню свідомість і підсвідомість. І таких назбиралося чимало. Виявляється, підтримав їх також перший заступник партії, якщо це так можна назвати, «Слуг народу» на прізвище Мотовиловець. Ви знаєте, хто то такий? Ви знаєте, який він на вигляд? Ви знаєте, що ця людина зробила для України, що її обрали депутатом Верховної Ради? От що ця людина, Мотовиловець, зробив для України, щоб представляти її у найвищому законодавчому органі влади. А тепер він вимагає, аби звернутися до Венеційської комісії, щоб вона обов'язково заблокувала навіть вкрай ось цей убогий законопроєкт про московський патріархат в Україні як інституцію ворожу до української держави. Далі, що ще надзвичайно цікаво? Ще один автограф поставив дуже відомий депутат, який не сходить з екранів наших єдиних новин. Просто не сходить з екранів єдиних новин. Прізвище його, як же ж його прізвище? Прізвище Гетьманцев. А ви знаєте, хто був цей Гетьманцев? А цей Гетьманцев був багаторічним помічником, знаєте кого? Зрадника Володимира Сівковича. Доконаного зрадника Володимира Сівковича. Хтось порушує кримінальні провадження проти Данила Гетьманцева? Ви запитайтеся у малого бізнесу України, як він ставиться до цієї людини. Я не порушую цієї теми, бо я не є економістом. Але ця людина вбиває малий і середній бізнес в Україні. І вбиває цей малий і середній бізнес в Україні не лише економічно, а тепер вбиває ще українців політично через насадження нам чужої ідеології, що називається Московська церква. Ну, красива компанія зібралася, правда? Слуги народів і ОПЗЖ. А тепер ви змушені будете почути перелік ось всіх тих людей, і якщо хтось з них зробив для України добру справу, то я чекаю, що ви просвітите мене. І ви напишете це у своїх коментарях. Бо, на мою думку, до Верховної Ради треба голосувати за тих людей, які розбудовують українську державу, а не які її знищують всередині. Тому я вас дуже прошу, наберіться терпцю, як казали все в мене вдома, і почуйте прізвища тих людей. Тому що їх всіх треба вписати у чорні сторінки нашої історії. То чому ж ми самі, ну не ми, я до цього не належу, чому дехто з нашого прекрасного населення формує ці чорні сторінки нашої історії і від виборів до виборів заводить до парламента ворога? А потім цей ворог закидує нас ракетами, шахедами, бомбами і усім решта. І навіть ці шахеди, ракети і бомби не допомагають сьогодні українцям в правильній оцінці тих, кого вони завели до парламенту. Мені дуже неприємно буде зараз перераховувати цей список, тому що для мене це взагалі брутальщина, а не прізвище. Але ви маєте це знати, тому що не кожен з вас, напевно, звертає на це увагу. Якщо ми не будемо звертати на це увагу, ми будемо віддаляти кожного дня нашу перемогу. А Путін візьме нас не тільки з допомогою ракет,
а з допомогою церкви, яка тут існує з другої половини 17 століття. Отже, мотовиловець, Культенко, якась Ольга Савченко, Вікторія Гриб, Артем Дмитрук, Євген Шевченко, бідний Тарас Григорович. Тож треба, щоб його прізвище мали люди ось з такою свідомістю. Сергій Литвиненко, Максим Павлюк, Павло Халімон, Антоніна Славицька, Євген Брагар, Гнатенко якийсь, Сергій Бунін, Степан Чернявський, Георгій Мазураш. Ну, той прославився у всьому, особливо захисник рускоязичного населення цей Мазурашу, про що зовсім не свідчить його прізвище, що він московит. Сергій Кузьміних, Ганна Скороход, Максим Перебийність, Анатолій Бурмич, Данило Гетьманцев, Максим Ткаченко, Сергій Магера, Микола Галушко, Валерій Дубіль, Олександр Федієнко, Маргарита Шол, Павло Фролов, Максим Бужанський, Олександр Фельдман. Ну, звісно, як же ж би тут Фельдман підтримав українську церкву в Україні. Сергій Северин, Олександр Лукашев, Юрій Бойко. Одвічний українофоб, за якого постійно голосують там, де зараз стерто з лиця землі низку українських міст і де гине стільки наших воїнів через таких бойків. Олександр Качний, Сергій Льовочкін, Олександр Пузанов, Сергій Ларін, Віктор Чорний, Василь Німченко чи Німченко, Віталій Борт, Наталя Приходько, Григорій Суркіс, Михайло Папеєв, Юлій, чи як він там називався, Йофе, і ще якийсь Микола Скорик. Ось маєте список українофобів. Ось маєте список державних зрадників, які заводять в Україну московське ДРГ. І проти них ніхто не відкриває кримінальні провадження. Правда? Ну ось у такій складній державі ми з вами живемо. Тому війна триває другий рік. Тому поки що кінця цій війні не видно. Тому ми платимо таку високу ціну і такі святі жертви найкращих воїнів через ось цих найгірших. Стежте за цією проблемою і не робіть більше такої помилки, аби заводити ось це у найвищий законодавчий орган, бо ви зупиняєте самі своє життя і закриваєте майбутнє для своїх дітей. Слава нації і смерть ворогам!